Пане Тарас, про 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 наслідки. А, ну як там, велика дорога починається з першого кроку. А ось це ось цей, цей випадок. Так, а, він а... чи можна його вважати початком чогось? Початком я не знаю зміни а, суспільної думки, громадської думки на, на Росії. А, те, що вони побачать, що коли їм розповідають про армію, свою таку вторую в мірі, а, що розуміння того, що це не так, тому що а, ну, вибачте, ну якщо ми віримо uh -huh. представникам РДК, так а, 45 людей, 45 людей зайшло, подивилися, зробили селфач і пішли знову на українську територію. Так. Тож це початок чого, якщо це взагалі початок, і яка реакція Путіна, як ви її оцінюєте, що з Путіним відбувається, коли він чує, що відбувся прорив території? А це ж були нібито червоні лінії, так угу. це ж посягання на територію Російської Федерації, суверенної все таке інше. Це чергова черго... Червона лінія, яку перетнули в усіх сенсах цього слова е військові. Ну на мій погляд, червона лінія готувалася в тому випадку, ну в той спосіб, що вони самі мали влаштувати оту провокацію. Тобто, ну найімовірніше, це ж дуже глухий район у Чернігівській області. Це з нашого боку там практично безлюдні села. В частині ще по одній сім'ї живе, в частині немає. Найімовірніше вони мали, ну, перше, так як пише Чечкін, зачистили коридор. Вони забрали повністю звідти своїх військових. Вони мали проскочити в Україну на українську територію в місцях, де у нас можливо не щільно стояли наші застави, і з українського боку або прямо з самої межі. Кордону, там біля другого села не Сушани, а те північніше, на Ел. Там дорога проходить прямо по межі по кордону зайти в село і влаштувати там стрілянину, повбивати людей, взяти заручників, щось підірвати і потім відійти, нібито на українську територію, але пройшовши знову по периметру, сісти на БТР, на машини і за спиною Розовардії забратися геть. Я думаю, mm -hmm. що готувалося це, і це мало бути оголошено як чергову червону лінію. Хоч тільки просте маленьке питання: а чим Путін після того мав би нам щось додати? Ось це ж це, це, це питання. У мене так, це чим питання мав відповідати так і для мене ну відповіді нема. Ну, можливо, єдине, що можливо, це готувалося до того, що Лвров мав е, Блінкену сказати в, е, делі, в Делі про та, що от дивіться, що витворяють ці українці, вони повбивали дітей. Можливо, це під дату цю підводилося, можливо, під якусь ту конференцію там в Швейцарії. Можливо, можливо, під якісь інші речі. Як правило, Росія робить такі подібні провокації під іноземну засвідку, щоб показати в світі, смотрите, кого ви підтримуєте. Ну і угу. плюс максимальна розкрутка в себе вдома. І під це явно готувалося засідання Совбеза. Те, що відразу оголосив Путін готовий себе зв'язку з провокацією, а потім, коли раптом появилося, що це руське двіжені, той верніше, руський корпус добровольчий, різко дали назад, все скасували і повна розгубленість, що робити. От те ж той ж самий Осічки на російський правозахисник пише, що зараз з його джерел відбувається спроба виконавців списати, що це не українські спецслужби, не українська армія їх так обіграла, що це англосакси, класично своїми розвідувальними спец... можливостями, своїми військовими, мало там не афробританці якісь були, пробують ну, розіграли росіян. Mm -hmm. Тобто, насправді, Путін, на мій погляд, в цій ситуації ну дістав одного з найбільших ляпасів. Вони готували якусь провокацію. Ще раз кажу для України, ця провокація особливого значення б не мала. Вона б додала якихось там можливостей, принаймні, якось поводиться щось говорити в за кордоном. Зверніть увагу з Блінкеном Зустріч у Лаврова протривала менше десяти хвилин, що дуже дивно. Блінкен висловив свої вимоги. Там були три пункти. А Лавров стояв і мовчав. Потім сказав: Ви палхії, ви каки, ви там Росію хочете унічтожити. і на тому розмова закінчилася. Тобто, Лавров не дістав пакета. Угу. От, знаєте, як в фільмі Господи, хресний батько. Так. Я не хочу, щоб він вийшов тоді з того туалета, в той е зал ресторану, і у нього не було пістолета в руках. Так, от угу. Лавров зайшов в туалет. Вийшов столет, а пістолета в руках в нього не було. Перша серія е, хресного батька. От абсолютно так. класична ситуація, яка розігралася в тій е, обставині. І, на мій погляд, для Путіна дійсно дуже велика неприємність. Те, що полетять голови, напевне. Але це їхні внутрішні проблеми. Чи буде це те ж основне питання? Чи це дійсно буде початком чогось? Ні, це точно не буде жодним початком абсолютно нічого, але цей відкладений е, відкладений запас, боєзапас, ви закопали, він лежить на якийсь період. Починається якась двіжуха, і кожна двіжуха починає шукати для себе аргументів з минулого. Жоден рух, повстанський, революційний, там якийсь навіть просто хаотичний, але хоча б з якоюсь ознаками організованості. Він обов'язково шукає історичні корені. Mm -hmm. Історичні корені це може бути не 100 років назад, це може бути кілька тижнів, ну кілька тижнів, навряд кілька місяців назад. Тобто насправді сам факт, який був зафіксований, я ще раз кажу: це один з рідкісних випадків, коли я можу похвалити функціонерів гуру, Юсов зробив дуже правильну заяву. Угу. Це, це це якраз на той відкладену мінус повільненої дії. В Росії почалася громадянська війна, і будь-хто хто колись буде щось робити а зараз. Я думаю, і це Республіканська національна армія. Хоча в них не, не склалися відносини. Вони відмовились підписувати угоду. вірніше, добровольчий корпус відмовився з ними підписувати угоду, бо вони там якісь дуже міфічні. Невідомо чи вони існують. Mm -hmm. І от в цій ситуації чи вони, чи будь-хто інший, які будуть робити якісь акції на Росії, будуть згадувати так: звініті у нас уже полчаса, Кусочек російського государства був свободен від путінської власті. Ну, на ньому перебували російські добровольці. Це аргумент на майбутнє на, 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 наскільки я розумію, о, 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 цей аргумент, о, це для нас аргумент. Так росіяни, це ж бінарна система. Так і росіяни ну, так. будуть використовувати, приводячи наводячи інші історичні приклади. Вони будуть казати: власовці, ось власовці, ось запроданці, які пішли на. Працю на роботу з нацистським режимом <гум> і все-таки інше, так це запроданці. і тут же теж симптоматично так: напередодні Путін зустрічався <гум> з <гум> ФСБ так? і казав, що цих е мразей нам треба по максимуму, значиться, от, приструніть і все-таки. Ну, Кадиров буквально вчора теж саме заявив <гум> тому, тому, добре. Давайте ми з цією темою більш-менш зрозуміли. Подивимось, я впевнений, будуть зараз з'являтися і ті, хто представляє руський добровольчий корпус, вони будуть розповідати. Тож історія буде тривати.